Ще кілька днів оці малюки будуть знаходитися у мене вдома, а потім поїдуть до нових власників. Вихідні дуже пройшли продуктивно, глядачі дуже активно розкуповували малят. Я навіть не очікував, що так швидко звільниться нове місце для тих малюків, які сидять ще у груповій пасаці. Ось дивіться, як кучно вони почали рости. І ось дивіться, листики у багатьох округлі, бо вони борються за світло, за краще місце. А коли їх розсаджуєш у особистий стаканчик, то тоді листочки починають витягуватися. Ось бачите? Там, де вони були, тільки що я вам показував, округлі, а тут продовгуваті, бо багато глядачів питали, дайте мені або з округлими, або з цими. Ну, вони, ось, коли малі, округлищі, коли підростають, стають витягуватися. А ось оці малята вже на просушці висять. Оту четвірочку, що перше я вам показав, я теж підвішу, але згодом. І ось так ось вони готуються до переїзду. Отак проходить просушка. А я вітаю всіх глядачів. Доброго дня! Я Станіслав, і ви на каналі «Орхідеї вдома». Сьогодні я хочу продовжити тему попереднього відео. І тема буде про догляд за малюками. Але на початку я хочу заспокоїти глядачів, які придбали малечу і переживають, щоб вони доїхали нормально. Утеплювач є, коробочки є, все добре, все гарно, не переживайте. Охорона, як і повинна, спить. Зараз ми подивимося. Бачите, все як положено. Тож, не переживайте, все з вашими малюками буде гаразд. Ну, а хто хоче побачити, як орхідеї, в якому стані доходять до нових власників, то будь ласка, ось є отакий канал «Дім з орхідеї», який веде Євгенія. І там, для мене, звісно, це була вітаю дуже несподіванка. Знову, ось дивіться, розпаковка мого малюка, і вона дає свої коментарі. Будь ласка, можете заглянути і подивитися. Ну, а коли я відправляв орхідейку Маріні Теліш, у якої канал Orchids in Ukraine, то, звісно, я вже розумів, що хто-хто, а Марина обов'язково викласть це відео у друзі, себе на каналі. Всім привіт! Знаєте, демчу? Ну що, тепер давайте перейдемо саме до того, чим, коли і як я обробляю оцих своїх малюків. І які умови повинні у них бути. Про умови ми з вами дуже щільно побалакали у предыдущому відео. Я думаю, все зрозуміло. Хто не додивився то відео до кінця, ще раз хочу наголосити на тому, що мох у посадці повинен бути щільно набитий. Якщо навіть до когось приїхала моя орхідейка і там не дуже щільно буде набитий мох, то, будь ласочка, добавте моха трошки більше. І ось тут хочу зазначити, що це мої поради. Можливо, хтось вирощує малюків і в такому нещільно набитому стаканчику з мхом, але тоді волога дуже швидко уходить і треба частіше буде заглядувати. А в мене, на жаль, багато часу нема. Отже, щільно набитий мох – це запорука того, що орхідейки не пересохнуть. Ну, точніше, корінці ось таких малюків не пересохнуть. Повірте, я вже не один рік турбуюся за ними, і я вам хочу сказати, чим щільніше ви набіте, тим краще буде вам доглядати за цими малюками.
Отож, про палив ми з вами вже побалакали. І нагадаю, що у моїх орхідеєк мох завжди влажний. Ніколи не даю я просушку. Просушка, моє бачення цього питання, це якщо ми робимо просушку в посадці, то це мінус якісь коріння. Я починаю давати просушку, я вам вже у прошлому відео показував, вже коли пересаджую у 150-200-грамові стаканчики, от тоді вже я даю просушку. Таким малятам просушку я не даю. Мох постійно вологий. Ну що, тепер давайте, ми з вами пробалакали, що після того, як ви їх отримали, якщо з орхідейками все гаразд, у них продовжують рости лісточки, у них розкуклені корінці, якось, наприклад, ось у цього, ось бачите, і все добре, то один-два рази там з інтервалом у декілька днів можете зробити обробку бурштиновою кислотою. Чи це можна зробити через оприскуватель, чи зробити водичку і ваткою або спонжиком і протерти лісточки, особливо, коли будете протирати, протирайте з нижньої сторони, бо іменно з нижньої сторони знаходяться пори, через які орхідея і впитує в себе поживні речовини. Отже, чим я користуюсь? Значить, я користуюсь на такому етапі, ось коли орхідейки у такому ось ще віці, значить, декількома препаратами. Значить, перший із препаратів, наприклад, ось пару раз ви обробили бурштиновою кислотою, і пройшло десь, може, там 2 тижні, і через 2 тижні я можу зробити, наприклад, обробку ось отаким препаратом. Це амінастім. Значить, зараз давайте почитаємо, що тут написано. А написано тут наступне. Амінастім – біостимулятор з високим вмістом амінокислот рослинного походження та інших біологічно активних речовин. Склад: вільні амінокислоти 134 грам на літр, азот загальний 24 грам на літр, фосфор водорозчинний 20 грам на літр, калій водорозчинний 20 грам на літр, ауксіни 10 грам на літр, іцетокініни 0,03 грам на літр. До речі, можете написати в коментарях, хто користується таким препаратом і які ваші відгуки. Я користуюсь цим препаратом не так давно, але він мені подобається. До речі, це біопрепарат, і якщо ви заколотите раствор для обробки своїх рослин, то бажано у той же ж день, десь на протязі 5-6 годин, використовувати цей препарат. Ну, а тепер саме таке питання, скільки ж цього препарата? Значить, дивіться, беремо 100 мл води, і у нас буде тут 28 ppn-ок. Значить, коли я роблю ось для таких малят, я стараюсь, щоб ppn-ок було десь в районі 250-280, десь ось в таких. Значить, це біопрепарат, тому його треба ось так гарненько збовтати. Ну і тепер давайте за допомогою шприца зараз наберемо цього біопрепарата, який творить чудеса. І зараз, мабуть, я зроблю по кількості капелек, щоб вам було легше орієнтуватися. Тож, 9 капелек на 100 мл. Ну, я думаю, що я, мабуть, трошки переборщив. Ну, зараз давайте
помішаємо і зробимо другий замір. То скільки ж у нас вийшло зараз? Отже, вийшло забагато. Вийшло 375 ppn, і це на майже на сотню більше, ніж я зазвичай беру. Тож, у цьому випадку зараз ми додамо води. Той же ж води, яка і була у нас спочатку. І ось, дивіться, на 180, десь на 190 мл води. Зараз побачимо, що у нас вийде. І у нас вийде ось 254, то, чого ми і домагалися. Отже, виходить, на 100 мл потрібно буде вам взяти 5 капелек. Цього раствора 5 капелек мається на увазі зі шприца, без ігли. Відвір, мабуть, у всіх шприців однаковий, але в моєму випадку це двохкубовий. І коли препарат готов, я зазвичай оприскувачем користуюсь, але, як я і казав, можна взяти спунжик і за допомогою його протерти листочки, як знизу, невдобно і знімати, і протерти. Ну, в мене малечі багато, тому, як правило, я користуюся оприскувачем. Тому в мене, можливо, зараз не так. Гарно получається, але ж я думаю, що у вас все вийде. Ось таким чином. І наші орхідейки вже одобрені. Ну і давайте я зараз ще вам два покажу препарати, якими я користуюсь. Значить, дивіться, що і той препарат. Значить, азот, фосфор, калій превишає азот. Ось у цьому препараті азота 30, фосфора 10, калія 10. І ось ще такий ось у нас є препарат. Значить, склад його. Зараз пошукаємо. Значить, азот. У нас тут 45, фосфора 10 і калія 15. А також тут є ще вітаміни В1, В6 і ПП. Отже, оцими препаратами зазвичай, якщо на дорослих орхідеях я користуюсь, то від виробника у 2-3 рази менше беру, то для малят десь у 4-5 раз менше беру. Но я завжди користуюся ось оцим ТДС метром і завжди відштовхуюсь саме від його показників. Отже, не обов'язково брати іменно ці препарати. Є куча всяких різних других і біостимуляторів, і других добрив. Головне, щоб ви зрозуміли, що на цьому етапі нашим рослинкам потрібно більше азота. Тому вибирайте препарати, де буде азота набагато більше, ніж фосфору і калію. Ну і завжди, хто на каналі давно, знає, що я використовую ось два оцих препарати – фітодоктор і триходермін. Я постійно ними користуюся при поливі. І якщо не кожну неділю, то раз у дві неділі 100% стараюся дати особливо малятам іменно цю живу бактерію і грибок, тобто фітодоктор і триходермін.
Так, дещо забув я сказати, коли ми робили ж оцей наш раствор, то, як ви пам'ятаєте, вода, та, що була у нас поперше, там було 28 піпієнок. Якщо ви будете брати воду, у якої концентрація солей буде вища, то тоді і капелек треба додавати менше. І вже тоді, коли у вас ваші малята доростуть примірно ось до таких розмірів, і їм деяким може бути вже тісно, ну тут ще коріння не дуже заповнила оцей стаканчик, но я думаю, що десь 2-3 місяця, і я буду пересаджувати. То при Після, точніше, пересадки, я вже тоді починаю робити і більші просушки, і користуватися трошки другими добривами. Уже там, де буде не 30-10-10, наприклад, а універсальним. Універсальним – це коли і фосфора, і азота, і калія буде однаково. Наприклад, 20-20-20. Ну, от. Мабуть, на сьогодні і все. Надіюсь, що я розповів все, що ви питали мене. І якщо у вас виникнуть питання, звісно, задавайте. Буду дуже радий відповісти на всі їх. Ну, а на сьогодні ми, мабуть, з вами будемо вже прощатися. Звісно, я буду вас чекати на каналі «Орхідеї вдома». Підписуйтесь, ставте лайки, запрошуйте своїх друзів, і я завжди буду вам рад. Ну, а на сьогодні всім на все добре. Бувайте!